Херсон. Близько 9 ранку чергового обстрілу зазнав центр міста. Від російського снаряду загинула співробітниця міської військової адміністрації. Ще двоє працівників з департаменту містобудування поранені. Одна з них у важкому стані. Постраждалим надається уся необхідна допомога. Знову апокаліптична картина. Бите скло, вирвані віконні рами, понівечені оселі. Люди з тремтінням у голосі розповідають про пережите. Мене трясуть просто. Я не знаю, чи 30 минут назад, 40 минут назад, даже не знаю. Я услышала крики и вылетевшие окна, стекла. Я живу у дочки на 9 этаже, так у меня окно подскочено. В 9 этаже. Я была на кухне в это время и услышала потом такой крик женский. Посмотрела на ту сторону, ничего не видно. Вышла сюда, это самое, а здесь дым, ну как не дым, а вот пыль такая вот идет. Но она быстро села, и вижу, люди ходят, и все, что я увидела. А потом вышла сюда, тут уже милиция, медицина была, все, женщина. Ворог вдарив авіабомбами по Куп'янщині. Загинув мирний житель, ще одна жінка травмована. Зафіксовано пошкодження житлових будинків. За попередніми даними, ворог завдав ударів авіабомбами ФАБ-250. Прокурори у взаємодії зі слідчими поліції зібрали докази та задокументували наслідки збройної агресії Російської Федерації. Внаслідок ранкової атаки безпілотника на місто Нікополь у Дніпропетровській області загинула одна людина. Ще 6 осіб дістали поранення. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Пошкоджені і аптека, та два магазини, а ще п'ятиповерхівка. Окупанти вдарили шахедами по нафтопереробному заводу у Кременчуці. Про це пише Полтавська ОВА. Виникла пожежа, її ліквідували рятувальники. Ситуація контрольована, попередньо без постраждалих. Підприємство не працює, усі відповідні служби на місці. Речник повітряних сил Збройних сил України заявив, що у більшості регіонів України дійсно була оголошена тривога, але великий акцент атаки був саме на Полтавську область. Атакували в декілька хвиль. Виходили дрони групами, потім розділялись попарно, поштучно і фактично пролітали аж до західних регіонів. Кілька дронів навіть було на заході України, сказав Юрій Ігнат. Загалом у ніч на 1 листопада 2023 року російські окупанти завдали удару по об'єктах критичної інфраструктури та військових об'єктах. Використавши ударні безпілотники типу «Шахет» та керовані авіаційні ракети Х-59. Район пуску з Курської області Російської Федерації та з південно-східного напрямку Приморсько-Ахтарськ. Загалом збито 18 із 20 ударних дронів «Шахет». Також знищено дві керовані ракети Х-59.